сказать, вот сейчас ситуация уже такая, после того, как Лукашенко стал изгоем, да, что фактически, ну, мое мнение, да, он уже даже и спрашивать особо ни у кого не будет. Это такая черная дыра, где он может, вот не так давно здесь была у нас в гостях спикер, вице-спикер Сейма Польши, и я говорю, ну, фактически вы уже граничите с Россией. Она формально с этим не согласилась, конечно, но понятно, что она не может так сказать, да, но де-факто это как дела обстоят с воєнної точки Ви зору? знаєте, пане Дер, давайте знову спростуємо офіційну інформацію. Справа в тім, от та вся істерія навколо затримання Протасевича, і відповідна заяви про можливість введення економічних санкцій, ледь не розрив дипломатичних стосунків з Республікою Білорусі, на мою думку, вона шкідлива в першу чергу для інтересів України. Так это же все ж И такие я заявления делали, да. все. Що, власне, ми Ну, самі підштовхуємо Республіку Білорусь, так звані братні обійми Російської Федерації. Я вам поясню, про що йде мова, і телеглядачам, напевно, їм буде цікаво. Затримання Протасевича відбувається на тлі відмови Мін'юсту Республіки Білорусь в реєстрації проросійської партії «Союз». Прокачка нафти з території Російської Федерації в Білорусь, власне, на нафтопереробний завод «Нафтан» скорочується в 5 разів. Про що це свідчить? про что? Елемент економічного тиску, власне, на Білорусь з боку Російської Федерації. Наразі «Газпромом» розглядається питання зменшення в 4 рази прокачки газу території Республіки Білорусь. А как они Як будут... це, от поясніть мені, як це все корелюється з заявами в українських ЗМІ, і більше того, заявами українських можновладців про те, що Республіка Білорусь є фактично вже сателітом Російської То Федерації. есть вы так не считаете? Абсолютно. Ми більше того, це, на мою думку, пане Гайдаре, я вважаю, що подібними заявами про перенос Мінського майданчика, про можливість там розгляду території Республіки Білорусь в якості плацдарму вторгнення в Україну. Ми підштовхуємо навпаки Білорусь в обійми Російської Федерації. І я закінчу свою думку. Ви знаєте, пане Гайдар, досить, знаєте, красномовна виглядає, власне, позиція Сполучених Штатів. Я поясню, про що знов-таки. 2 нафтоналивних танкери розвантажуються, власне, в порту Клайпеда в моменті диверсифікації постачання нафти Республіки Білорусь. Про що це свідчить? Як ви вважаєте, Сполучені Штати будуть з ізгоєм працювати? Напевно, вони намагаються мінімізувати ті втрати режиму Лукашенка і витягнути його з братніх обіймів. І далі, основне, ви знаєте, незважаючи на весь цей політичний скандал, зустріч Лукашенка з Путіним в Сочі. Чим вона закінчується? Виходить Лукашенко і говорить, військових баз Російської Федерації на території Республіки Білорусь не буде. Від слова абсолютно. Це дорога забавка і немає сенсу росіянам тут взагалі щось створювати.